Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні у Миколаєві біля будівлі міської ради захисники безпритульних тварин влаштували мітинг. Біля меморіального комплексу «Скорботний янгол Чорнобиля» вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів. Під стінами Миколаївської міської ради сьогодні, 26 квітня, відбувся мітинг зоозахисників безпритульних тварин. Учасники тримали в руках плакати з надписами, що закликають ставитися до тварин гуманно. Перед міською радою близько 50 людей різного віку. Серед присутніх – Людмила Ткач. Жінка пояснює, чому долучилась до акції протесту. Ціль одна – достучатися до власті. Мета одна – для того, щоб в місті Миколаєві запрацювала все-таки система ВСВ. І комунальне підприємство нашого міста припинило вбивати собак. Йдеться за програму регулювання чисельності безпритульних тварин. Зараз Миколаївське комунальне підприємство «Центр захисту тварин» працює за наступною схемою. Вона підразуміває відлов, потім адопція тварини, якщо є можливість. Є тварини, які підлягають адопції, є такі, які не можуть бути передані в сім'ї. Якщо це дикий звір, наші кінологи проти. Ми не віддамо цю тварину до якоїсь там чи до квартири, чи до будівлі, чи до приватного домоволодіння. Це просто небезпечно для людей. Тому ми підразумуваємо, що ми відловили. Деякий час, згідно діючого законодавства, тварина має бути на карантині. Далі приймається рішення, або вона йде на адопцію, тобто проводиться стерилізація, вакцинація, і тварина відправляється на адопцію. Або якщо ця тварина не може бути пристроєна, вона агресивна, вона повністю здичавіла, то вона має бути гуманна, згідно діючого законодавства, приспана, піддана евтаназії. Є друга програма, розроблена з урахуваннями побажань захисників тварин. Програма вже розроблена давно. Вона, я так вважаю, вже на найближчу сесію буде виноситися на розгляд. І там, в свою чергу, наскільки я знаю, буде ще другий варіант цієї програми від діючого директора комунального підприємства «Центр захисту тварин». І, наскільки я розумію, будуть обиратися з цих двох варіантів один спільний для всього міста. Не всі перехожі згодні з позицією зоозахисників щодо перебування безпритульних тварин на вулицях міста. Всі абсолютно, всі до єдиного, проти от цих всіх діл. Сусіди всі абсолютно проти, до одного, проти ось цих справ. Уявляєте, я, каже, купив тільки нові джинси, і ось така дірка. І ось це все покусано, і що? А ті, що бродячі, нікому ні в чому не підкорюються. Як хочуть, так себе і поводять. Сьогодні на мітингу були лише захисники тварин. Їх опоненти не з'явилися. Під час заходу за правопорядком слідкувала поліція. У Миколаєві пройшла акція на підтримку безпритульних тварин. Її організували зоозахисники. Загалом до охорони публічного порядку було задіяно співробітників Центрального відділу поліції та патрульних поліцейських. Сама акція пройшла спокійно, без порушень публічного порядку. Мітинг тривав 45 хвилин. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора ввечері у Миколаєві на вулиці Крилова біля зупинки перехожі помітили тіло чоловіка, що стікав кров'ю. Люди викликали швидку. Врятувати чоловіка не вдалося. За попередньою інформацією, причиною смерті стало ножове поранення у живіт. На місце події прибула слідчо-оперативна група Заводського районного відділу поліції. Проводяться слідчі дії. У Миколаєві сьогодні вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів. 33 роки тому на Чорнобильській атомній електростанції стався вибух 4-го енергоблоку. Біля меморіального комплексу «Скорботний янгол Чорнобиля» зібрались ветерани служби надзвичайних ситуацій, рятувальники, представники міської та обласної влади, містяни. Ліквідатор Юрій Турчин сьогодні, як і щороку, прийшов до меморіалу. Тоді, у 1986-му, його щойно призвали до армії. Коли їхали до зони, про радіацію і вплив її на організм нічого не знали. Працювали, допомагали, ліквідували, рятували. Щороку згадуємо, приходять діти їхні, родичі, зустрічаємося, згадуємо. Цей день, який перевернув земну кулю, і люди, які зуміли попередити це все, врятувати світ. І я так само був із ними там. Юрій Турчин разом із іншими, а це ветерани служби надзвичайних ситуацій, рятувальники, представники міської та обласної влади, містяни, вшановує пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання.
меморіалу поклали квіти. За даними Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації, в Миколаївській області проживає близько 6 тисяч ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Поділився спогадами про події 1986 року ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції 59-річний Юрій Караман. На той момент чоловікові було 26. У зоні відчуження пробув 60 діб. 26 числа ніхто об этом ще не знав. 26 числа ніхто ще про це не знав. Я про це дізнався тільки 1 травня, будучи відповідальним за батальйон від начальника штабу. Сонячні, хороші деньки були. Але вже в Мелітополі, я тоді в Мелітополі служив, йшли колони людей, приватний транспорт, виїжджали в напрямку Криму. 8 травня я вже проводив спеціальну обробку техніки в Мелітопольському районі, яка вивозила худобу з Чорнобильської зони. А 20 липня потрапив уже сам до Чорнобиля. Проїжджали села занедбані. Яблука ось такі величезні висять. Така спокуса з'їсти, а знаю, що не можна. Занедбані села – ось це те, що впадало в очі. Ми працювали на ПУСО рудня-вересня. А так закріпленням узбіч займалася рота, поливанням, дезактивацією поверхні проїзної частини доріг, перевезенням вантажу. Спеціальна обробка, санітарна обробка людей, які виїжджали із зони. Там рух був постійний, виконувався цілий ряд робіт. Був я на реакторі, бачив. На УАЗику під'їхали, подивився, 1,2 показував вимірювальний прилад. Бачив ці механізми, які автоматично керувалися, радіокеровані. Страшно було, напевно, коли Телятніков зі своїми хлопцями гасив. Тоді було страшно, коли полум'я там вирувало. Ось це було страшно. А потім це була звичайна робота. Люди працювали, хто як міг виконував свої завдання. Не доводилося бути там після тих подій. Хотілося б, звичайно, подивитися, що там, як там. На автошляхах Миколаєва 17 травня на декількох вулицях в центрі міста обмежать рух. Про це повідомив начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради Дмитро Попов. Сьогодні на засіданні виконкому було узгоджено перекриття і обмеження руху на вулиці Адміральській від вулиці Лягіна до вулиці Московської і на вулиці Лягіна від набережної до вулиці Адміральської. Це буде здійснюватися ці заходи з метою проведення 17 травня святкування Дня Європи у місті Миколаєві. Обмеження руху буде з 14 до 22 години вечора. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 19:00. До зустрічі в ефірі.